Розв'яжемо ще одну задачу. За графіком швидкості руху автомобіля від часу визначте початкову швидкість руху та модуль прискорення автомобіля. І так ми бачимо на екрані графік швидкості. Графік швидкості – це залежність проекції швидкості в метрах за секунду від часу в секундах. Графіком швидкості є пряма лінія. І так знаходимо початкову швидкість. Початкова швидкість – це швидкість тіла в момент початку спостереження, тобто коли час дорівнює 0 секунд. Дивимось по графіку. Час дорівнює 0 секунд. Швидкість була 8 метрів за секунду. Це і є початкова швидкість. А далі швидкість зменшується. Наприклад, через 2 секунди швидкість буде ось, ну, мабуть, 6 метрів за секунду. Через 3 секунди, дивіться, 5 метрів за секунду. Через 4 секунди швидкість буде 4 метри за секунду. Але швидкість зменшується. І в будь-якому випадку швидкість буде додатня. Проекція швидкості додатня. Це означає, що тіло рухається в сторону напряму координатної осі Х. Ну, ми вважаємо вправо. Тіло рухається вправо. Адже вправо ми, як зазвичай, направляємо координатну ось Х. Але швидкість зменшується. Якщо далі продовжувати пряму, то десь пряма перетне ось горизонтальну, ось часу. Це означає, що тіло через деякий час зупиниться. Тепер переходимо до знаходження модулю прискорення автомобіля. От розв'язання цієї задачі. Ми, дивіться, знайшли початкову швидкість 8 метрів за секунду. Через 4 секунди швидкість буде 4 метри за секунду. Повторюю ще раз на графіку. Через 4 секунди, перпендикуляр до перетину з графіком, ми бачимо, швидкість буде 4 метри за секунду. Записуємо формулу прискорення, проекція прискорення від кінцевої швидкості. Треба відняти початкову швидкість і поділити на час. Всі дані у нас є. Початкова швидкість, час і кінцева. Підставляємо формулу, обчислюємо і отримуємо проекцію прискорення мінус 1 метр за секунду в квадраті. Звертаю увагу, проекція прискорення від'ємна, мінус. Це означає на графіку, що швидкість тіла зменшується, пряма йде вниз. Якби прискорення було додатнє, пряма була направлена вгору. Але в даному випадку проекція прискорення від'ємна. Швидкість зменшується. Задача розв'язана.